Добрий день, шановні вихованці шахової школи «Шахи для всіх. Ми продовжуємо цикл відео присвячений шаховій тактиці, і сьогодні темою нашого заняття будуть руйнівні жертви фігур. При підготовці атаки на короля найбільші ускладнення виникають в позиціях, де монарх суперника встиг рокірувати. Однак рокіровка не гарантує повної безпеки для короля. Тут велике значення має активність фігур і те, наскільки ефективно вони захищають свого короля. При пасивному положенні фігур суперника активній стороні нерідко вдається зруйнувати пішакове прикриття короля за допомогою жертв, причому часто такі комбінації проходять за схожим сценарієм та є типовими. Ці комбінаційні механізми слід запам'ятати, адже вони є дуже поширеними. Перший приклад за традицією навчальний фрагмент партії, яку було зіграно у 1980 році. На меморіалі Чигоріна. білими грав болгарський гросмейстер Любен Спасов, чорними радянський гросмейстер та відомий шаховий тренер Олександр Панченко. Чорні починають та виграють. Передумовою для наступної дуже відомої комбінації чорних є відсутність білого коня на F3. Звідки його зігнав пішак Е4. Чорний слон розташований на діагоналі H2B8, чорний ферзь на лінії h4d8, а чорний кінь на f6. Ці чорні фігури діють дуже злагоджено, допомагаючи одна одній в атаці на білого короля. Перший хід це руйнівна жертва слона. Він забирає на h2, даючи шах. Після взяття кінь g 4 шах. Якщо білий король відійде назад на g1, то після ферзь h4 чорні ставлять мат за допомогою ферзя та коня. Тому король g 3 зіграв з пасов, ферзь пішов на d6. Якщо піти королем на h3, то моментальний мат ферзь h2, адже кінь захищений слоном. Тому після шаху білі перекрилися пішаком, проте тут взяття на проході. Не будемо забувати про такий дуже цікавий шаховий хід. Це також шах. після взяття ферзя в 6. Якщо зіграти король g 3, то ферзя в 2, і король змушений стати на h 3 під відкритий шах. Потім можна зіграти хоча б кінь e 3, виграючи ферзя, а можна додати в атаку туру і швидко поставити мат. Тому в нашій партії Любан Спасов поставив короля на е2, і тут тура б'є Е3. після чого білі здалися. Дійсно, на єдиний можливий хід король Д1, чорні грають кінь f 2, продовжуючи атаку, забирають туру e 1 і отримують велику матеріальну перевагу. Зверніть увагу на цей механізм: така комбінація за участю ферзя слона та коня є дуже типовою та часто зустрічається. Далі ще 9 прикладів на руйнування пішакового прикриття короля. Другий приклад з партії відомих гросмейстерів Властиміла Горта та Івана Радулова. 1974 рік. Білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Як ви вже здогадались, цей приклад на закріплення попередньої комбінації. Щоправда, білий ферзь розташований не на діагоналі D1H5, а на е 3 але це суті не змінює. Властим Горд пішов слон б'є h7, жертва слона, яка є вступом до комбінації. Король H7, кінь g5. Звісно, тут можна не дати білим поставити мат, забравши коня ферзем, але ось так віддавати свою найсильнішу фігуру не дуже то й хочеться. Якщо відійти королем на g8, то ферзь h3 з невідпорною загрозою ферзь h7. Зверніть увагу, що у чорних тут також немає коня ф6, який захищав королівський фланг. Він змушений був піти на d7, оскільки на нього раніше напав білий пішак. Проте після кінь G5 король 6 зіграли чорні, але тут все одно ферзь h 3 і Іван Радулов здався. Можна було продовжити супротив, зігравши кінце Е5, намагаючись якось зруйнувати цю конструкцію білих фігур. Завдяки контржертві. Але після ферзяжців король Ф6 у білих є красива ще одна жертва коня на Е4 і далі кінь б'є Е4 ось такий мат. Третій приклад з партії Шалоп Госіп Манчестер 1890 рік. Білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Характерною особливістю цієї позиції, яка, як ви вже здогадалися, також розв'язується попередньою комбінацією, є розташування чорного слона на h5, який зв'язує коня. Але ця зв'язка зовсім білим не заважає. Перший хід слон б'є h7, вступна жертва слона і далі шах коне. Якщо відійти на g6 захищаючи слона, то ферзь d3 і після f5 взяття на проході. Це шах, і далі ферзь h7 мат. Тому Госіп забрав коня слоном, проте тут взяття на h5. Якщо піти на g8, то взяття на g5 з нападом на ферзя. А на ферзь d7 ось така блокуюча жертва слона. На f6 він стає і намагається допомогти ферзю поставити мат. Якщо забрати слона, то на пост заступає пішак. І також допомагає поставити мат чорному королю. Тому після ферзь б'є аж 5 чорні перекрилися від шаху своїм чорнопольним слоном, і тут можливі варіації. Можна було відразу зіграти тура ф 6 цей хід також вигравав партію, але шалоб пішов слон б'є h 6 і після взяття поставив туру на ф 6 та змусив суперника здатися. Справа в тому, що порятунку від мату, незважаючи на зайвого коня, у чорних немає. Трошки відстрочити його можна було взяттям на F6, а після король G7 мат ставиться форсовано. Взяття король g8, ферзь g5 білі легко перебудовують свої фігури і ставлять ось такий лінійний мат. Наступна четверта позиція з партії двох відомих гросмейстерів минулого. Ентоні Майлса та Уолтера Брауна Всесвітня шахова Олімпіада 1982 рік. Попереднім своїм ходом чорні зіграли тура D8, зовсім не бачачи того, що їм загрожує. А тут Ентоні Майлс здійснив дуже відому та красиву комбінацію, яку ви, шановні глядачі, повинні будете відшукати. Отже, білі починають та виграють. Вступ до комбінації відомий: це жертва слона на h7. Король б'є h7, ферзь h5, король g8 і слон б'є g7. Це вже трошки інший механізм, знаменита жертва двох слонів. Цей приклад є непоганою ілюстрацією цієї відомої комбінації. Якщо не брати слона і піти f5, то після ферзь h8, король f7, взяття на f8. І білі ось таким наскрізним шахом виграють ферзя. Тому Волтер Браун забрав другого білого слона. Його король тепер відкритий для шахів з боку важких фігур білих. Ентоні Майлз швидко та просто закінчує партію. Він дає шах ферзем. Якщо піти на H7, то Тураці 4 з невідпорною загрозою лінійного мату, тому Уолтер Браун зіграв король H8. Він намагається підключити до захисту ферзя, рушивши вперед пішака Ф. Але Майлз блокуючим шахом ферзь f6 ставить всі крапки над І. Король G8, Тура c 4 з загрозою Тураже G4, і тут чорні здалися. П'ята позиція з партії відомого індійського гросмейстера 15-го чемпіона світу Вішванатана Ананда, який грав білими. В 1997 році проти менш відомого суперника білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Комбінація, яку здійснив Ананд в цій партії, досить довга. Але перші 2-3 ходи ви, шановні глядачі, повинні були 100% відгадати. Як ми бачимо, у білих під боєм кінь. Але... Пішак H7 послаблений. Знову ж таки, на F6 у чорних немає коня. Тому слон б'є h7. Як і в попередніх прикладах, білі починають комбінацію жертвою слона взяття на h7. Тут можливі два варіанти: спочатку ферзь h3, а далі g6, або відразу g6, як і зіграв Ананд. Тут ми маємо справу з простою перестановкою ходів. Чорні відійшли на g8. Оскільки якщо забрати пішака, то після ферзь d3, чорний король, врешті-решт отримує мат. Якщо піти короля 6, то ферзь h 3 і далі тура g1. У випадку f5, звісно, взяття на проході це відкритий шах. Далі ферзь h3, король g6, ферзь g4. Якщо піти на f7, то відкритий шах взяттям на g7. І далі забираємо туру, ставлячи на f8 ферзя. А якщо піти на h7, то, звісно, на g7 брати не можна, там кінь захищає. Проте можна зіграти ферзь h5. І далі шах пішакова вилка F7. Забираємо король H7, тура F4 з загрозою тура H4. Тому в партії після G6 чорні відійшли назад, на g8, ферзь h3, білі загрожують матом. Якщо забрати пішака, то буде розмін з шахом на F8 і ось така подвійна вилка кінь Е6. Тут кінь захищений ферзем. Тому після ферзь h 3 чорні зіграли кінь f 6 ось так жертвують свою фігуру, тимчасово захищаючи важливе поле H7. Але Ананд просто забирає цього коня. Дуже цікава подвійна пішакова напруга на королівському фланзі виникла. Це, звісно, не на користь чорних, оскільки позиція так чи інакше відкривається, як і раніше, загружує мат на h7. Якщо забрати пішака g6, то білі також забирають пішака на g7. У випадку тураб б'є F1, треба спочатку дати шах ферзем, а потім забираємо з шахом на F1, продовжуючи атаку. А якщо забрати на g7, то потрійна вилка на e 6 Знову ж таки, кінь захищений ферзем. Тому в партії після ЄФ, мабуть, знаходячись у сильному цейтноті, суперник Ананда забрав пішака F6. І, це дуже дивно, Ананд не поставив мат в один хід, можна було просто піти ферзь h7. А згідно з записом партії, пішов G7. Цей хід також непоганий, білі створюють загрозу мату ферзь h8. А якщо забрати пішака, то Тура g 1. І білі також ставлять мат. Тому після G7 суперник Ананда здався. Ось така дуже цікава комбінація, вступом до якої також була жертва слона на H7. Наступний шостий приклад це фрагмент партії двох маловідомих шахістів 1963 рік. Білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Позиція чорних здається досить міцною, оскільки у них на f 6 розташований кінь, який захищає не лише пішака h 7 але й не дає ферзю білих стати на h5 та g4, ще й прикриває поле d 7 Проте цей кінь перевантажений, він самотужки не може захистити всі ці поля. І якщо його трошечки відволікти, то позиція чорних руйнується. Білі тут зіграли слон б'є аж 7 все та ж жертва слона. Тут два варіанти взяття слона королем або конем. В партії був перший варіант. А якщо обрати другий, то тура d7. Тура йде на незахищене поле. Після Ферзь b8 забираємо на F7. На Тура Е7 можна просто розмінятися і зіграти кінь G6. З нападом не лише на слона, це буде вилка. Але й на важливого пішака є 6, це буде мат. А на ферзь д 6 дуже красивий удар з відволіканням слон b4. І тут чорні програють, оскільки на взяття слона буде ферзь е 6 мат. Тому в партії після слон б'є h7, чорні забрали слона королем, проте й тут Тура Д7. Друга фігура жертвується лише для того, щоб відволікти коня від захисту поля h5. Після взяття ферзь h5, це напад на короля і незахищеного тепер пішака F7, король g8, ферзь б'є f7, король h7 і вирішальний удар кінь б'є d 7 з загрозою ферзь б'є g7. Захисту у чорних немає, тому вони здалися. Дійсно, якщо зіграти, наприклад, слон f8, то білі просто ставлять на f6 коня, і після король h8 або король h6. Ферзь H5 мат. Ось така дуже цікава комбінована атака на чорного короля з жертвою двох фігур? Наступний сьомий приклад досить складний. Білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Як ми бачимо, пішака на H7 у чорних вже немає. Він пішов на H6 та створив напад на коня. Що ж робити білим? Відходити конем назад, тоді чорні можуть перехопити ініціативу. Вірна відповідь це кінь б'є f7, жертва фігури з руйнуванням пішакового прикриття короля. Після взяття на Ф7, розмін на f6. Виявляється, що брати слона не можна ані королем, ані пішаком. Якщо зіграти король б'є f 6 то після ферзь f3, король g5, ферзь g3. Порятунку від мату немає. На королів 6 буде ферзь f4 мат, а якщо піти на h5, то ось такий красивий мат слоном на g6. Якщо забрати цього слона пішаком, то ферзь h5, і після король g7, ферзь g6, король 8, забираємо на h6 і вирішальний хід слон g6 з загрозою ферзь h7. Тому замість взяття слона чорні забрали туру, ферзь б'є це 7, зіграли вони, ферзь h5. Виявляється, що і тут слон білих недоторканий. Після взяття ферзь g6 мат, тут допомагає пішак. Тому чорні зіграли королів 8, у них зараз зайва тура і можливості відбити атаку білих. Проте, якщо грати точно, то білі можуть форсувати мат. Наступним ходом вони жертвують ще одну фігуру чорнопольного слона, б'ють ним пішака g7. Якщо не брати слона і зіграти король g8, то після ферзь g6, вбивча загроза відкритого шаху, дає білим перемогу. Тому чорні забрали цього слона, але після ферзь g6 виявилося, що мат неминучий. Куди б не відходив Чорний король, врешті-решт білі закінчують партію матом. Король f 8 зіграли чорні взяття на h6. Якщо піти на g8, то слон h7 на король f 7 шах ферзем і мат на g8. Тому в партії було король f 7, але й тут мат після підключення слона. Він йде на g6, далі на h7 відкритий шах, ферзь g6 і мат ферзь g8. Ось така дуже цікава комбінація з жертвою двох фігур. Восьмий приклад з партії двох відомих гросмейстерів Геннадія Тімощенка та Адріана Михальчишина 1973 рік. Попереднім своїм ходом чорні, які відмінно грали в цій партії, необачно напали на ферзя і прогавили досить очевидно комбінацію суперника. Отже, білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Руйнівна комбінація Геннадія Тимощенка починається очевидним ходом тура б'є g6. Тура віддається для того, щоб остаточно зруйнувати пішакове прикриття чорного короля. Якщо не брати туру а відійти на Ф8, то після ферзь g7, король e8, жертвується тура на пункті Е6. Інша тура допомагає ферзю поставити мат. Після король d8, шах, ферзем, шах Турою і мат ферзем на c7. Тому в партії після тура б'є ж 6 Адріан Михальчишин забрав туру пішаком. І після ферзь 6, король ж 7 ферзь б'є ж 6 як ми бачимо, ферзю тут допомагає слон. Звісно, відійшов на F8. Якщо піти на H8, то буде мат ферзь h7. Але й тут, після ферзь 6, король ж 8 точним ходом слон h7, Тимощенко змусив суперника здатися. Мат неминучий, після взяття. Тура е 7 і мат на G7. Ось така нескладна комбінація, яку, я думаю, ви, шановні глядачі, розв'язали. І наостанок ще два приклади атаки короля, який зробив довгу рокіровку. Дев'ятий приклад з партії, яка була зіграна у сеансі одночасної гри, його давав маестро Георг Марко. Він тут грав білими. Звісно, білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Комбінацію білих легко знайти, якщо знати, що вона тут є. Перший хід це кінь с 6, жертва коня. Звісно, якщо не брати коня, а відійти у кут, то взяття на а7 мат. Тому чорні забрали коня, але тут жертва ферзя на а7, яка остаточно розкриває чорного короля. І після взяття білі форсовано своїми турами ставлять красивий мат шах на А1, на Б1 і після король С5 тура А5. Як ми бачимо, турам тут допомогли білі пішаки. І нарешті останній десятий приклад з відомої партії Акіби Рубінштейна, який грав чорними проти Пауля Іонера 1922 рік. Чорні починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Здавалося б, білі достатньо захистили свого короля, який знаходиться на ферзовому фланзі. Але руйнівною жертвою слона на Б2, Акіба Рубінштейн розпочинає вирішальну фазу своєї атаки. Це руйнування прикриття білого короля з елементами заманювання. Якщо забрати слона конем. То буде мат після Тура С1, Ферзь С1, і партія закінчується. Якщо забрати слона ферзем, то тура Б6 зі зв'язкою Ферзя та виграшем найсильнішої фігури білих. Тому в партії цього слона Іонер забрав королем. І тут найточніший хід, який треба було передбачити, тура С3 з нападом на Ферзя. Ферзя 4 зіграв Іонер, Тура С2. Якщо піти королем на А3, то шах по діагоналі А3 Ф8 і далі мат на С3. Тому король Б1 було в партії Тура Б8, король А1, і після ферзь С3 захід до мату Пауль Іонер здався. Цим красивим прикладом ми закінчуємо розглядання руйнівних комбінацій. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал Шахи для всіх. Залишайте свої коментарі. Дякую за увагу. До побачення.